вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Позачергова сесія Тернопільської обласної ради відбудеться сьогодні о 16-й годині. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. На ній представники 9 ветеранських громадських організацій Тернополя звернуться до президента Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмаєра та не виводити українські війська з окупованих територій України. Про це повідомила керівниця громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини Ружена Волянська. Сьогодні представники цих організацій зустрічалися із головою обласної ради Віктором Овчаруком з вимогою провести позачергову сесію облради. Також о 9 ранку 30 активістів зібралися під облдержадміністрацією. Як це було, бачила Богдана Сарабун. Територію облдержадміністрації обгородили. При вході працюють поліцейські з металошукачем. Перед входом в облдержадміністрацію стоять представники 9 ветеранських організацій. Це об'єднання учасників АТО Галичини, Правий сектор, Нацкорпус, Нацдружини, волонтерська група «Схід і Захід єдині назавжди», Всеукраїнський союз ветеранів АТО, Автомайдан Тернопіль, Братерство ветеранів України та волонтерський рух «Захисти Україну». За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, під стінами облдержадміністрації зібралися 30 осіб. 9 представників цих громадських організацій прийшли до кабінету голови обласної ради Віктора Овчарука. Вони обговорюють проведення позачергової сесії облради. Представник правого сектора Сергій Коновал розповів, чому активісти хочуть проведення сесії. Ми проти капітуляції, проти розведення військ. Зеленський починає говорити про план Штайнмаєра. І якщо вникати взагалі в суть самої цього плану, це катастрофічно для України. Говорити, що там мають бути ці вибори місцеві під егідою ОБСЄ. Ми знаємо, що ОБСЄ найбільш половину складає росіяни. Так що про що ми можемо далі говорити? Самі очевидно, який буде результат, очевидно, що далі буде. То ми маємо це, скажімо так, зараз зупинити. За словами керівниці громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини Ружени Волянської, на сесії активісти звернуться до Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмаєра та не відводити українські війська з окупованих територій України. Ми зараз пишемо спільне звернення до депутатського корпусу Тернопільської обласної ради щодо декількох пунктів, і вони є основоположними. Це відкриття документу по формулі Штайнмаєра. Це прозорі про те, що ми говоримо ні капітуляції ціною тим, що ми заберемо свої війська на сьогоднішній день, які виставлені по лінії Донецької та Луганської області. І ми не розуміємо, яким чином буде імплементована Луганщина і Донеччина в територію на сьогоднішній день України, в яких рамках вона зараз є незалежною і суверенною. Ми хочемо отримати ці відповіді, ми хочемо звернутися до найвищого керівництва держави, відкрити карти, відкрити документи і показати, на що підписується держава. І почути в першу чергу нас, людей, тому що ми є все-таки громадськість, ми є слово того, як держава має жити. Голова облради Віктор Овчарук каже, зараз скликають всіх депутатів, щоб провести сесію. Враховуючи те, що ми вчора провели консультації з керівниками фракцій, які всі одноголосно підтримують проведення позачергової сесії і підтримки учасників антитерористичних операцій, сімей, які загинули, так? І ми сьогодні готові до дискусії, до спілкування. Було б, звичайно, добре, вчора було висловлено бажання запросити когось із влади з Києва для того, щоб пояснили, що означає ця формула. Але я так розумію, що це в часі питання не встигнеться, тому ми сьогодні скличемо позачергову. Я переконаний в тому, що ми знайдемо кворум. Зараз депутатів обдзвонюють, ви вже чули, так, апарат Тернопільської обласної ради вже працює з 8-ї години з приводу скликання сесії. І всі вимоги, які сьогодні були тут обговорені і висунуті громадськими організаціями, ті, які сьогодні вболівають за долю України, кому не байдуже доля України, ми сьогодні будемо ці питання піднімати. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вчора на терміновому брифінгу президент Володимир Зеленський заявив, що Україна погоджує текст формули Штайнмаєра щодо виборів на окупованому Донбасі. Формула Штайнмаєра передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам Донецької та Луганської областей на постійній основі.
Понад 30 представників Галицької партії взяли участь в акції «Ні капітуляції» біля Тернопільської облдержадміністрації. Вона розпочалася о 12-й годині. За словами організаторки акції, голови політради Української Галицької партії Ірини Моряк, вони виступають проти формули Штайнмаєра. Українська Галицька партія сьогодні пікетує у Львові, в Тернополі і в Івано-Франківську під обласними радами. Ми проти капітуляції, проти формули Штайнмаєра, який передбачає вибори на окупованих територіях. Ми з командою сьогодні активно відстоюємо позицію на Галичині. Ми сьогодні на мітингу і пікетах в Тернополі, Франківську і у Львові. І говоримо про те, що ми проти виборів на Донбасі при окупованій території. Допоки на території будуть російські війська та терористи, допоки не можна проводити виборів. Також, допоки не буде наведений правопорядок правоохоронними органами, а прикордонники, допоки не візьмуть під контроль український кордон. Перше, ми знаємо, що сьогодні буде відбуватися сесія Тернопільської обласної ради. Ми вимагаємо, щоб найвищий представницький орган Тернопільщини прийняв звернення, заяву щодо недопущення ратифікації цієї угоди і реалізації цього плану. По-друге, ми демонструємо солідарність зі своїми колегами в інших обласних центрах у Львові, Франківську. Точно наші колеги проводять аналогічні акції, і таким чином це є позиція вже не лише особиста, а всієї патріотичної громадськості. Тернопільські правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо отруєння відвідувачів ресторану «Аляска» в Тернополі. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, провадження відкрили за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням і масовим отруєнням. Вчора до поліції надійшло повідомлення від тернополянки про те, що 29 вересня під час святкування хрестин в одному із ресторанів обласного центру отруїлися 12 гостей. Цей факт, каже Сергій Крета, слідчі Тернопільського відділу поліції внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зараз в інфекційному відділенні з високою температурою, блюванням та діареєю госпіталізовані 9 осіб, віком від 22 до 57 років, каже завідувачка цього відділення Оксана Кадубець. За її словами, сьогодні до лікарні доправили 3 осіб, вчора – 6. Олександр Астріаб розповідає, ресторан замовили на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі, після святкування 30 вересня. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. За словами Олександра Астріаба, ще 12 гостей, до яких він додзвонився, мають високу температуру і ознаки отруєння, лікуються вдома. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Завідувачка інфекційного відділення Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадубець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Це є кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. Наша знімальна група поїхала до ресторану, де 29 вересня відзначали хрестини. Наша знімальна група приїхала до ресторану «Аляска» о 13.25. За розкладом роботи ресторан мав відчинитися о 12, але він зачинений. І зараз під рестораном очікують працівники Держпродспоживслужби, щоб брати взірці, робити аналізи. Начальник міського управління Держпродспоживслужби Іван Гавришків розповів, чекають понад годину. Також під цим закладом знаходяться працівники обласного лабораторного центру. Ми зателефонували до директорки ресторану Анжеліки Барановської. Вона телефоном повідомила, зараз перебуває в Києві і буде там до 3 жовтня. І пояснила, чому зачинений ресторан. Я розумію, бачите, так сталося. Ми не знали, що таке в нас станеться. І я не впевнена, що дійсно наша провина на даний момент. Ми працюємо на вихідних тільки, по вихідних і тільки під замовлення. Ресторан відчинив батько директорки. Туди зайшли, щоб взяти проби працівники міського управління Держпродспоживслужби, Тернопільської державної регіональної лабораторії та обласного лабораторного центру.
до головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області надійшла оперативна інформація від Тернопільського обласного лабораторного центру про те, що до лікарів звертаються мешканці Тернополя так з схожими симптомами, які пов'язують свої хвороби з відвідуванням одного з закладів громадського харчування міста Тернополя. Так? Тому спільно з лабораторним центром фахівці Держпродспоживслужби і фахівці нашої Тернопільської регіональної державної лабораторії виїхали сюди на місце для того, щоб відібрати зразки взірців, змивів, взірців продуктів. Марія Котенко, Світлана Шумна, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Сьогодні 200 учнів Тернопільської класичної гімназії взяли участь у благодійному ярмарку. Це діти, які навчаються у 5-9 класах. Вони продавали солодощі, які спекли разом зі своїми батьками, повідомила заступниця директора з виховної роботи Наталія Гордійчук. За її словами, за виручені кошти хочуть закупити контейнери для сортування сміття у класи. Каже, потрібно 44 таких ящики, з них половина на макулатуру, решта на пластик, також один контейнер для використаних батарейок і ще один для металу. Вартість усіх контейнерів близько 4000 гривень, каже Наталія Гордійчук. Скільки коштів учням вдалося зібрати під час ярмарку сьогодні, ще не підрахували. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього оперативну інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.